Добрі дрони завітали поближче до Кадирова. У Грозному пролунали вибухи. Очевидці на камеру зняли, як безпілотник спокійно обходить кволий вогонь з землі і долітає до цілі. А цілями були військові об'єкти. Місцеві канали повідомляють, що ударні дрони потрапили на територію частини Росгвардії Ахмат-Сєвєр у Байсангурівському районі столиці Чечні. Дрони також були помічені у селі Борзі біля частини 65-384. Там стоїть 291-й гвардійський мотострілецький полк російської армії. А це майже 870 кілометрів від лінії фронту. Про постраждалих наразі не повідомляли. Російська влада атаку не підтверджувала, але вранці 27 листопада аеропорт Грозного працював з обмеженнями майже 5 годин. Можемо подивитися, як залітав один із дронів.